Працівниками Національної поліції у Чернівецькій області, Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області, також, як під час попереднього першого туру, будуть здійснюватися заходи і вживатися всі заходи з приводу того, щоб не допустити будь-яких порушень як громадського порядку під час виборчого процесу, так і будь-яких інших правопорушень. Ми будемо відреагувати як раніше, чітко, злагоджено. Для цього у нас є створені як групи документування, так і групи, які будуть безпосередньо нести служби на виборчих дільницях. І ми максимально будемо відслідковувати і допомагати представникам опори, а також комітету виборців в разі їхнього звернення до нас, як до працівників поліції, які здійснюють охорону правопорядку. І ми будемо максимально чітко реагувати і проводити в найкоротший термін перевірки. Ми готові до забезпечення публічного порядку як безпосередньо на виборчих дільницях, так і до реагування на будь-які виклики. У нас достатньо всіх сил і засобів, напрацьовані алгоритми, особовий склад повністю готовий і зі знанням нормативної бази буде нести службу, вже починаючи з сьогоднішнього дня, до закінчення голосування. Хотів би сказати, що крім міста Чернівці, вибори будуть відбуватися ще в 11 сільських населених пунктах, де ми також будемо забезпечити охорону громадського порядку. Щодо відповідальності, вже Ігор Васильович на кримінальній відповідальності акцентував увагу. Щодо адміністративної відповідальності, вона передбачена статтями Кодексу України про адмінправопорушення, це з 212 значком 7 до 212 значком 20. Якщо всі громадяни можуть ознайомитись з позиціями санкцій на цих статей. Хотів би ще раз звернутися до всіх і кожного, що ми готові до всіх викликів, які деструктивної та протиправної діяльності, які можуть виникати, а також тих громадян, яким відомо про будь-які порушення виборчого законодавства, які готуються чи які вже відбулися, телефонувати нам на гарячу лінію за телефоном 0372 52 24 42 або на спецлінію 102.